Розв'яжемо вирази. Прочитаємо перший. 67 помножити на 10 плюс 240 поділити на 10. Згадаємо. Якщо у виразі є множення або ділення, спочатку виконується множення або ділення, а потім додавання і віднімання. 67 помножити на 10 – перша дія. Помножити на 10 – значить приписати справа 1 – 0. Приписуємо до числа 67 – 0. Одержуємо 670. Наступна дія ділення. Поділити на 10 – значить справа закреслити, відкинути 1 – 0. 240, відкидаємо 0, одержуємо 24. Виконуємо додавання. До 70 додати 24 буде 94. 600 плюс 94, одержимо 694. Наступний вираз. 4 помножити на 100, збільшити на частку чисел 800 і 100. Коли у нас є дії ділення, множення, додавання, віднімання, виконується спочатку по порядку дії множення і ділення, а потім додавання або віднімання. Дія перша. 4 помножити на 100. Помножити на 100 – значить приписати до числа 2 нулі. Приписавши до числа 4 2 нулі, одержуємо 400. Наступна дія – ділення. 800 поділити на 100. Поділити на 100 – значить відкинути справа 2 нулі. У числа 800, відкинувши 2 нулі, одержимо 8. Виконаємо дію додавання. До 400 додати 8, вийде 408.